довелося відкласти старт. Саме через карантин та закриті кордони і вирішили спершу проїхати у тримісячний тур Україною, а далі уже рушать за кордон. Була ідея проїхати на велосипеді, я відмовив від цього, тому що є такі проблеми, які не вирішити просто так. Я задумався над технічним виконанням. Це не так просто все зробити. І головне не просто проїхати. Просто проїхати не так вже багато треба розуму в голові, а ще й досягнути мети, зібрати кошти на цей реабілітаційний центр, тому що плани дуже амбітні. Загалом мають подолати майже 100 тисяч кілометрів, а результатом автопробігу має стати уже збудований реабілітаційний центр для хворих дітей на гемофілію. У кожному місті та країні чоловіки зустрічатимуться із цікавими людьми та розповідатимуть про свою мету, аби привернути увагу людей до проблеми і зібрати необхідну для будівництва суму – 100 мільйонів гривень. Вирушили вони із Мукачева, і Ужгород – уже третє місто. Тут зустрілися із головою облдержадміністрації та заручилися його підтримкою. Я пообіцяв, що ми максимально посприяємо в будь-яких заходах, що пов'язані безпосередньо з функціоналом обласної державної адміністрації, виконавчої влади, надати допомогу і щодо регуляторних актів, щодо сприяння виділенню землі, формування землепорядної документації, ну і також залучення відповідних благодійників, меценатів до цього амбітного, я вважаю, і дуже важливого для нас проєкту. Перші кроки проєкту уже зробили. Далі за планом у Закутніх, Львів і мандрівка Україною, яку вони називають «Країна добрих людей». Кожне місто – це крок, що наближає до мрії. На площі Фенцика в Ужгороді перед обласною філармонією збирається симфонічний оркестр. На безпечній відстані, у захисних масках, розміщується 40 артистів колективу. Закарпаття залишилося на другому етапі послаблення карантину через спалахи COVID-19. Тож оркестр готувався онлайн, згодом невеликими групами. І ось вперше за понад 2 місяці зібралися разом на імпровізовану репетицію під відкритим небом. Мелодії привабили перехожих, і це переросло у невеликий концерт. Ми заскучили за спільним музикуванням, тому що колектив вніс свої корекції в наше життя, і тим більше в мистецьке життя, де колективи збираються великими групами. І сьогодні так чисто спонтанно вийшло, щоб ми мали можливість помузикувати всі разом, не в приміщенні, а на вулиці, і в той же час зробити собі такий святковий настрій. Вибрали найкращі шлягери світової класики, це бізе. Це овертюра, це французький салют буде в нас, з кінофільму буде один твір. І, звичайно, вже марш Радецького, яким завершують практично всі концерти. Музика нас об'єднує. Це дуже важлива складова в нашому житті. І взагалі мистецтво надихає завжди. Півгодини просто неба під супровід дрібного дощу та поривчастого вітру музиканти грали світову класику, вибрані композиції із репертуару симфонічного оркестру. І щоразу зривали овації. Адже людям бракує того ритму життя, де було місце мистецьким подіям. Ну, емоції не перевершені, тому що в такий час для країни, який скрутний не тільки психологічно, але й економічно, такі міроприємства, я вважаю, тільки піднімають і настрій. Це була так звана репетиція, відкрита репетиція, як тепер це популярно, бо репетиція під відкритим небом. Я би бажав, щоб такі репетиції були б частіше для нашого міста, оскільки для нашого міста це буде ще така одна родзинка. Самі артисти оркестру радіють можливості зіграти разом наживо, а ще надихнути когось своєю творчістю. Ми скучили за нашими глядачами, займалися ми дистанційно,
можна сказати, що важко трошечки, тому що така музична діяльність, як у нас, вона потребує ансамблевості. Воно вийшло як завершальний такий сюрприз для глядачів. Надіємося, що це вже все скоро закінчиться. І хочу сказати, що музика не помирає, вона залишається. Цей імпровізований захід від симфонічного оркестру – підготовка до закриття концертного сезону. Усі заскучали за мистецтвом наживо. І якщо епідемічна ситуація покращиться, сподіваються зустрітися знову. Не тільки під відкритим небом, але й у концертних залах. Друзі, це програма «Мандри», це гуси, які просто сьогодні тут відпочивають. Зрештою, вони можуть стати героями нашої програми, як страви, які представляють цей регіон. Гуси, коні, хороший настрій і сонце. Що потрібно для гарного мандрівника для того, щоб вирушати у подорож? Отож, ми вирушаємо. Будьте разом з нами. Буде смачно, як цікаво. Географічно Опілля – це назва західної частини Подільської височини. Опілля – це також етнографічний регіон, який повністю або частково охоплює Бродівський, Перемишлянський, Постомитівський райони Львівської області, Бережанський, Монастириський, Підгаєцький, Тернопільської і Галицький та Рогатинський райони в Івано-Франківській області. Наша мета гастрономічна – скуштувати особливу страву, рецепт якої передається від діда-прадіда. Друзі, всім велике вітання! Ми у селі Конюшки Рогатинського району. Це Опілля. І саме тут колись галицькі князі тримали своїх коней, яких потім продавали згодом навіть до Візантії. Зрештою, тема нашої розмови зовсім не про це. Ми приїхали сюди, щоб посмакувати найкращі автентичні страви. Ми з вами у селі Конюшки Рогатинського району Івано-Франківської області. І у нас неабиякий, я би сказав, забавний настрій, бо сьогоднішня гастрономічна мандрівка – це палітра старосвітських страв з різноманітними смаками, що подавали і, до речі, дотепер подають до столу на місцевому весіллі. Відчути Опілля на смак. Нам для того було потрібно познайомитися із Ганною, яка є справжньою господиня, і буде частувати нас сьогодні справжніми опільськими стравами, які подають навіть на весіллі. Запрашка, печення, біла капуста
і ліниві голубці, які готуються абсолютно без капусти, але мають неповторний смак. Не перемикайте, буде дуже смачно. Тут кипить вже все і бачимо цілий баняк сметани, так? Так, так. Оце сметана дається до капусти. Це цілий баняк сметани? Цілий баняк сметани, щоб була смачна капуста, дається сметана, дає смак. О, сметана кипить до капусти. Тут я маю цибульку. От цибульку, яку я нарізала, кидається туди багато масла і тушиться ця цибулька в маслі. Коли вона втушилася, тоді я висипаю її до капусти. І наостанку засипаю, заливаю сметаною. І скільки часу воно буде ще варитися так? Ну, недовго вже. Вже недовго. Я бачу, що там не лише одна капуста є. Там є пшоно. Там ще є пшоно. Коли воно все буде готове, тоді я даю туди, ставлю цибульку тушити. Тушиться цибулька на маслі, засипаю я туди муки, воно все разом покипіло, і я це все висипаю до капусти. Потім наостанку я цією сметаною заливаю її. Все, і капуста готова. І називається вона весільна капуста. Щоб приготувати ту капусту, що ми беремо? Беремо капусту, беремо пшоно. Капуста, кипить капуста, потім поступово ми дивимося, яка вона. Як вона вже так напівготова, я беру пшоно, мию пшоно, засипаю зверху пшоном. І воно собі кипить, поки пшоно не буде готове. Коли вже пшоно готове, капуста готова, тоді я беру кип'ячу сметану. Сметана покипіла, втушилася цибулька з мукою, залила туди, воно закипіло, залила сметаною, і все, наша капуста готова. І ми насипаємо капусту. О, поливаємо ми шкварками його. Це страва тримає? Ще би. Розкажіть, що ми зараз будемо готувати? А зараз ми будемо готувати голубці. Це ліниві голубці. Натерла туди картоплю, поставила, щоб вона зійшла з неї ця юшка. У другому я готую сир. О, трошки сира, даю туди чесник, перець і сіль. От я вам покажу процес, хід цієї роботи. Тут я беру муку. А чому вони називаються ліниві? Чому? Ну, бо тут нема капусти, просто картопля. Та й воно швидко дуже йде все. Швидкий процес. Тому я їх назвала ліниві. Ну, як вони там по-правильному, я думаю, так. О, ставити картоплю. О, ставимо сир туди. О, і завиваємо. Завинули, обкатали в муку. Розкажіть мені ще декілька слів про історію вашого села. От чому саме називається конюшки? Бо є багато різних версій. Так, є багато різних версій. Ви знаєте, колись мені розказували, бо коли я робила цей альбом села, от я хотіла точно знати, чому називається наше село конюшки. Ну, походить від слова, і то, що каже, і конюшина була, у нас багато конюшини було в селі, і коні тримали, були конюхи. От від чого пішла назва село конюшки. У нас вже ці голубці готові, так? Так, розкажіть, так. Будь ласка, скільки ми будемо їх варити? Довго ні, ну, яких 5-10 хвилин, поки вони, я їх кину, вони мають сплинути самі нагору, туди їх витягуємо. Мастимо,
То виглядає як пироги? І споживаємо, так, так, так. От ми кидаємо їх у воду. Це дорога страва взагалі, чи ні? Ні, ні. А що тут є дорогого? Картоплю сіро дати, чесничку. Основні весільні страви сьогодні будуть на нашому столі, і то є ліневі голубці. Дуже добра страва. Розказуйте, скільки то ми варили? Ну, 10 хвилин кипіли наші голубці. Витягнули їх, посолимо. Покицькаємо. Так. Для того, щоб приготувати ці голубці, нам треба картопля. Потерли на терку картоплю, злагодили сир з чесничком і робимо. Кладемо на руку голубці, картоплю і тоді ставимо сир туди. О. Закидаємо, обмачуємо їх у муку. Закидаємо на воду, вони киплять, коли вони сплинуть, тоді вони вже готові. А їх можеш розварити чи ні? Ні, вони не повинні розварюватися. Опільське печення. Розкажіть нам, який маринад треба робити для тої печення і як вона готується? О, беремо м'ясо, беремо чесник, сіль, перець. Це все готуємо. Тоді сіль даємо ще туди, тоді все натираємо це м'ясо. Ставимо його, щоб воно стояло чи в баняку, чи в мисочці. Прикладаємо його, щоб воно пустило сік, щоб воно пройшло тим. Потім беремо його, запихаємо в рукав. О. І кладемо, зав'язуємо і кладемо в духовку. О, колись це м'ясо запекалося в формі. Зараз я беру форму, витягую форму, запалюю духовку і ставлю його в духовку запікати. О, отака форма. О, я його ставлю в духовку, хай воно запікається. О, м'ясо готове вже. Якісь секрети запікання, що яке воно має бути? Не пересушене? Так, воно повинно бути. М'ясо таке, я в рукаві запікаю собі 45 хвилин. Ну, воно трошки більше печеться, бо... О. Воно повинно бути сочне, воно повинно мати сік, не бути перепечене, таке сухе. Як ви думаєте, маринад тут помагає? Помагає, воно ж дає смак, запах. А є різниця от смаку, що запечене по-старосвітськи так у печі і в рукаві, правда? Ну, та певно, що є різниця. Ну, що таке м'ясо запечене так в печі, знаєте, ставлять от у форму таку чи на баняках. Ну, і запекти його в печі, ну, то воно має, а ще як його зверху обліпити тістом. Отак я роблю качку. Знімаю з качки шкіру, зарізала качку, зняла з качки шкіру, начинила її. І її обліплюю тістом і в духовку. І вона запікається. Смак? Смак має дуже добрий. Ну і воно, знаєте, не випаровує, воно так як в своєму соці. Отак само і м'ясо, якщо ви його запекти, його залити і так завинути його в тісто, воно залишається той всій сік в тому, в своєму соці воно виходить. А є в селі ще десь якісь такі печі, що то в печі пекти? Є, є, є. Ще так. От тут у моєї сусідки є, бо я її на весілля готувала, тут в неї є піч така. Ну тепер переважно ніхто такого не має. Ніхто не має, бо ніхто не хоче робити вдома цього. Тепер вже все таке, знаєте, більш цивілізоване, чи хоче бути. Все в кафе. Але наша, бачите, програма туристична. То все рівно я вам скажу, що є багато туристів, які хочуть такої простої кухні, такого старосвітського смаку. Так, я все кажу, то не є весілля, як на подвір'ю не пахне капуста.
Ще одна весільна страва, яку ви нам зараз переповісте, як вона готувалася, то є запрошка, так? Так. Що так. для того потрібно? Що є в основі цієї страви? В основі цієї страви є м'ясо. Там кидається і свинне м'ясо може бути, і може бути індик, може бути качка, ну, курка. Що? Можна кидати все разом, щоб воно було смачніше. Тоді воно вариться це все. Коли воно вже все готове, ми його виймаємо з цього бульйону і даємо, закришуємо це, цибульки даємо багато, щоб воно було смачне, сіль. Тоді, коли воно вже готове, ми його виймаємо звідти, оббираємо його і тоді даємо, засмажуємо муку, даємо туди муку і це м'ясо. І все робимо таку, як така густа підливка. О. І це накидається потім в тарілки і на стіл. Оце було колись таке, воно не дається ні з чим, воно дається саме. Так і зараз на весіллі ще в нас, коли йдуть по барвінок, то є в четвер, то ми готуємо цю запрошку. Це страва старосвітська? Так, але її ще до цього часу вживають. Ще за польських часів? Так, ще за польських часів. А хто вам це розказував? Як? Бабця. Так як я варила по весіллях теж, то я... Кличуть мене, я йду і вару запрошку. Запрошка готова, всі інгредієнти там. Розкажіть, будь ласка, рецепт. Як то се рихтує? У бульйон. Я, коли готовий вже бульйон зварений, оббираю м'ясо, тоді смажу муку. В цей бульйон я додаю муку, там є мука. Тоді, вже як мука закипіла, я кидаю туди м'ясо. От закипіло м'ясо і запрошка наша готова. Насипаємо запрошку. Дуже смачна. У нашій програмі господині розповідають про страви, які були на столах прикарпатців ще кілька поколінь тому. Важливо, щоб для приготування були продукти, в яких відсутні хімікати, консерванти та канцерогени. Це шкідливі речовини у продуктах харчування, які здатні впливати на клітини організму, змінюючи їх структуру, функціональність і навіть хімічний склад. Найкраще для приготування автентичної їжі використовувати ті продукти, що вирощені на власних присадибних ділянках. Господині впевнені, від цього неабияк залежить і смак страви. Так, зараз я виношу вам першу страву, яку подають на весіллі. Це є наша весільна капуста. Просимо. О, дякую вам, дякую. Нам залишається спробувати цю смакоту, і ми бачимо оцю капусту, білу капусту, її ще називають запрямлена капуста. Це старосвітська страва, яка дотепер збереглася на українських весіллях, зокрема на Опіллі. Спробуємо посмакувати, і я поділюся з вами враженнями, що відчуваю в цей момент. Смак капусти присутній, тобто відчуття капусти є, але ми відчуваємо більше отої сметани, яка разом із пшоном перемішалася в єдине ціне. Вони всі обмінялися своїми смаками, тому сказати про те, що це на щось схоже, не треба, тому що це є абсолютно окрема, достатня, смачна, запашна і дуже ситна страва. Опілля вітає нас. Капустою. Зараз я вам виношу ще одне блюдо. Це є наші ліниві голубці. Це для лінивих людей, які без капусти так на швидку руч. Ну, пані Анно, я вам скажу, що ліниві, напевно, не тому, що вони для лінивих, а ліниві тому, що вони робляться швиденько. І навіть лінивий зможе їх обов'язково зробити швиденько, смачно. І ось так буквально за лічені хвилини, 10-15 хвилин ця страва готується. Мені попав, напевно, що найсмачніший з українськими шкварочками. Знову спробую передати вам те, що відчуваю сьогодні я на Опіллі. Хоча не весілля сьогодні, я не за весільним столом, але всі традиції дотримані. Відчуття справді голубців. Відчуваю себе наче загіпнотизований, тому що їм то я не голубці, а відчуваю смак справжніх опільських голубців. Страв багато і магія розпочинається вже просто зараз.
Заради цього варто до вас, пані Анна, мандрувати. Смакуємо. Так, пане Любомир, спробуйте ще м'ясо, яке ми запікали. Спробуйте, чи воно смачне. Обов'язково спробую, адже заради цього ми сюди до вас приїхали. До речі, на Опіллі м'ясних страв вже є набагато більше, ніж в попередніх регіонах, які ми вже встигли дослідити. Адже тут, окрім сільськогосподарських робіт, багаті землі, які родили багато трави, дозволяли вести господарку. Тож м'ясо повинно бути особливим, адже колись їли за святковим весільним столом без ножа. Тобто це м'ясо повинно було приготуватися таким чином, щоб його можна було їсти, як колись говорили, губами. Давайте спробуємо, чи справді воно таке м'яке і ніжне. Ну а на смак зараз все розповім. О, ви бачите, надзвичайно ніжне і смачне, тому що весь секрет у тому маринаді, про який розповідала нам пані Анна. До речі, дякую вам за м'ясо, воно також надзвичайно смачне. Для того, щоб відчути себе за весільним столом, все ж таки чогось не вистачає. Пані Анно, ми там ще маємо одну страву, давайте її сюди. Так, пане Любомир, бачите, ще одна страва – це є наша запрашка, яку ми готовили. Прошу, прошу скуштувати її і сказати смак її, добре чи ні. Запрашка вже у мене на столі, і я з великим задоволенням готовий її скуштувати. Незважаючи на те, що вони десь схожі собі зовні, але зовсім інакші смакові якості мають що одна, що друга, що третя, а що четверта м'ясна страва. Тому пробуємо, що на цей раз. Ось тут же відчувається абсолютно м'ясна страва, але оце наваристе на юшці, основа, суть цього блюда, просто не перевершено. Сьогодні у мандрах наша знімальна група, завтра вирушаєте ви для того, щоб відчути весь смак і красу Опільського краю. Адже вона не тільки красива наліво і направо, вона і перед вами ситна, запашна, смачна, корисна і поживна. Мандруйте з нами. На Опілля добратися жодних проблем. Автошляхи нещодавно відремонтовані і в чудовому стані. Їдемо автобусом зі Львова, можна поїздом приміського сполучення до станції Рогатин. З автовокзалу відправляються автобуси та мікроавтобуси-маршрутки. Якщо мандруєте власним автомобілем, то зі Львова або Івано-Франківська трасою Н-09, з Тернополя або Стрия трасою М-12. Для того, щоб вирушати у мандри, особисто мені не потрібна велика валіза. Адже всі свої враження я забираю з собою. Живіть смачно, будьте здорові, дивіться програму «Мандри». Thank you.
від рев моторів швидші за вітер. Мотокрос на Закарпатті завжди мав свою історію. Останніми роками у передмісті Ужгорода взялися відновлювати мототраси. Зібралися ентузіасти та батьки спортсменів, розчистили територію і запросили до тренувань відомого в Україні та за її межами наставника, у минулому чемпіона та призера міжнародних стартів, майстра спорту, тренера Юрія Буренка. Чоловік зі справжньої мотокросної династії. Сам родом із Волині, встиг попрацювати в успішних клубах України. Тепер ділиться навичками та знаннями із закарпатськими талантами. Мотокрос – це не тільки відкриття газу, да? Ще треба вміти правильно зупинитися і правильно використовувати свої сили, розкладати їх так, щоб хватило, тому що витривалість заїзду практично до 40 хвилин в дорослих. Буває більше, буває менше, залежить від ґрунту, дощі, погодні умови, все різні составляючі складові. Лишні польоти вверх, завісання в повітрі – це теж час, який грає не на твою користь. У зв'язку із епідемією коронавірусу заняття не відбувалися кілька місяців. Але із послабленням карантинних заходів, дозволом тренуватися під відкритим небом і з дотриманням усіх вимог почали збиратися знову. Цього разу тренування особливе, адже фішками, технічними секретами їзди ділився один із найуспішніших українських мотокросменів. Єдиний представник українського мотокросу у найпрестижнішій команді Red Bull, призер європейських стартів Андрій Буренко. Також одним із найвищих змагань рахується мотокрос націй. Це тобто, коли там всі країни світу збираються там, ну, на одній трасі, скажімо так, в країні, на одній трасі, і від кожної країни по три спортсмени. Найвище наше досягнення збірної України – це було в Києві 2012 рік, мотокрос європейських націй, тобто є світовий, є європейський, і ми тоді Україною посіли третє місце. Це з часом приходить, тому що за один день або там за рік неможливо стати чемпіоном світу. А якби це все так просто було, то всі, кожен з нас був би чемпіоном. На кожну трасу є свій ключ, свій підхід. Так само і в залежності від змагань, коли ти там перші змагання в сезоні в тебе, то дуже сильно переживаєш великий мандраж. Коли ти вже приїхав десяток змагань, ти вже зовсім по-іншому себе відчуваєш на трасі. Тобто, можливо, відчасті все йде від голови. Як швидко пройти віраж, успішно подолати трамплін, розподілити сили на трасі – ужгородцям розповідав справжній чемпіон. І саме на лідерів хочуть рівнятися юні мотокросмени. Лоренту 7 років. Уперше на мотоцикл сів у 5. Уже мав призові місця на локальних стартах. Каже, страху перед технікою немає та мотивований розвиватися у спорті далі. Я коли маленький, я дуже любив мотоцикли. І це моя мечта була кататися на мотоциклі на таких трасах. І мені це дуже понравилось, коли я сів на мотоцикл. Там подобалось, що там треба пригати трампліни, газувати, вигравати. Михайло Попович мотокрос вважає своїм хобі. Однак чоловік робить усе, аби цей вид спорту став одним із найуспішніших на Закарпатті. На професійні мототраси вийшов вперше 4 роки тому. І зараз разом із молоддю тренується під керівництвом Юрія Буренка. У нас тут, значить, по крупицям відновлена стара траса. Тут, можна сказати, було все заруснуто борщовиком, відновлені повністю трампліни. Тепер на черзі будівництво полива траси, дальшому побудова технічної бази, боксів, санвузлів. Для мене мотивація, я все життя мріяв бути в мотоспорті, але так склалося, що я лише якби захоплююсь мотоциклом, це моє хобі. Ну і вирішив із хлопцями, як кажуть, з молодими, теж трошки позайматися, набратися навичок і в такому плані далі рухати. Стосовно Закарпаття, дійсно тут є непогана, хороша база, да, краще, ніж в багатьох інших областях. Ну, не будемо брати Київ, зрівнювати, там чуть-чуть більше масштаби. Да. А тут досить є і хлопці перспективні до роботи, як кажуть, старательні, є батьки, які з розумінням відносяться до цього, це немаловажно. Є хлопці практично зі всього Закарпаття, і з Берегова, і з Іршави, і з Виноградова, і з Березно,
із Ужгорода. На цій ужгородській мототрасі у майбутньому планують проводити українські старти та запрошувати для майстер-класів європейців. Продовжуватимуть також тренуватися та готуватися до українських стартів. Кажуть, потенціал є. Потрібно лише його розвивати.